11 разом вже. І от настав час весілля – Вікторія і Алехандро. Вона – волонтерка, родом із Донеччини. Майже 20 років жила в Іспанії, на Тернопільщині проживає її бабуся. Він – аргентино-італієць, який після повномасштабного вторгнення Росії приїхав до України разом із коханою, щоб допомогти. Моя любов до України почалась з того часу, як я зустрів Вікторію. Коли почалась війна, ми зрозуміли, що всі наші мрії не здійсняться, якщо ми сюди не приїдемо і не допоможемо, тому що ми хочемо жити тут, в Україні. Хоче захищати Україну, і він записався в інтернаціональний легіон. Наразі молодята чекають, коли Алехандро покличуть до війська, а поки вирішили офіційно поєднати свої долі, дотримуючись весільних традицій. Познайомилися молодята 11 років тому. Обручок дві, а доля відтепер у вас одна. Віднині вони разом боротимуться, аби щасливо жити у вільній країні. І нехай приклад Вікторії і Алехандро надихне і вас на цю боротьбу. Все в житті, якби без болю немає перемоги. І щоб перемогти, ми маємо якби за тим йти, і треба боротися. Боротися, щоб бути вільними, вільною країною. Тільки так ми переможемо. Маємо бути сильні і маємо libertà, бути всі. Si queremos libertad y queremos felicidad, hay que luchar. А ми побажаємо молодятам довгих і щасливих років подружнього життя.